да, тому що ви шукаєте. Це у вас є старі фотокартки, листи, спогади старих людей, які вам можуть розказати багато про краєзнавчі музеї. Я, наприклад, про одного з своїх прадідусів дізналася дещо із краєзнавчого музею. І роботи і публікації, приватні колекції, зрозуміло, там роботи і публікації істориків. Це просто я кажу вам до того, що поле воно таке невичерпне. Так, ну ось, наприклад, вивчаємо світлини. Ось ми бачимо фотографію. Ну, оце мій прадідусь, це теж з мого сімейного архіву фотографії. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що ми перегорнули, наприклад, дату. Якщо ви подивитесь, ви зверху побачите. Датом якесь не бачите. 906. Ну, 906, там навіть є дата якогось грудня, чи не бачу, там 7 чи 14 грудня. Київ, да? Вулиця Фундуклеївська, дом 24, є такое. Вулиця Фундуклеївська, це зараз вулиця, якщо не ошибаюсь, бульвар Шевченка, вона називається. Тому можна к ней коснуться, понимаете, к истории уже здесь и сейчас, якщо ви, ну, і в принципі можна зробити висновок про те, що хоча мій дідусь не був з Полтавщини, прадід з Полтавщини, але він бував в Києві, навчався в Києві, він відвідував українську автокефальну православну церкву. Він був таким активним членом. Так, ну а тепер, як працювати з архівом? Тут не випадково намальований цей собочок, тому що ви розумієте, про що йдеться. Це державна установа. В принципі, я вам вже багато що сказала про особливості роботи з архівом. Ну, але я зараз вже узагальню. По-перше, не всі архіви надають однакові послуги, щоб ви, ну, ви зрозуміли, ще раз про це кажу. Деякі архіви дозволяють вам або тільки працювати особисто, деякі архіви приймають самі дослідження на замовлені геологічні дослідження, деякі архіви можуть вам там щось підшукати і видати ту інформацію, яку вам потрібно, але тільки конкретно ту, яку вам потрібно. Свідоцтво. Ось, скільки це пошти? Це таке питання, про яке, ну, таких же списила мали, бо абсолютно не зрозуміло, скільки це коштує, звідки береться ця ціна. Тому що, в принципі, якщо ви, закон написаний так, що ну, не зрозуміло, як його розуміти. Якщо ви самі працюєте в архіві і хочете самостійно зробити копію, ну, наприклад, у нас вже у кожного є там мобільний телефон чи планшет, сфотографуватися там чи листочок, начебто це безкоштовно, тому що ви самі раз і сфотографували. Але з іншого боку, співробітники архіву дуже часто ну, можуть вам показати прескурант, в якому написано, що ні, це ви самостійне вироблення копії, яке в нас коштує там стільки-то грошей. І в кожному архіві це може коштувати абсолютно різні гроші, тому що в них є там якесь внутрішнє розпорядження керівника архіву, який вирішив, що це стоїть там стільки. Далі.